Найбільший в Європі центр прийому мігрантів закрили в Італії. Він був розташований у муніципалітеті Мінео на Сицилії. Останніх мешканців притулку вивезли до іншого центру ще минулого тижня. У пік міграційної кризи в Мінео перебували понад 4 тисячі людей. Останнім часом залишалося трохи більше 2 тисяч. На закриття приїхав міністр внутрішніх справ країни Матео Сальвіні, прихильник суворої міграційної політики. Я обіцяв це зробити і мешканцям Сицилії, і всім італійцям. Цей центр перетворився на джерело заробітку для декого. Тут крутилися мільйони євро. Це був притулок для наркоторгівців, нігерійської мафії, крадіїв і вбивць. Коли я став міністром і пообіцяв покласти цьому неподобству край, мене вважали божевільним. Але ми поступово зменшили кількість тутешніх мешканців, і ось зараз їх немає.